Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головні теми випуску. Депутату Миколаївської обласної ради Вадиму Олабіну оголосили про підозру. У Миколаєві відбувся новорічний забіг «Біжи до мети». За погрозу пістолетом патрульним поліцейським слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України та оголосили про підозру депутату Миколаївської обласної ради Вадиму Олабіну. Це відео з нагрудних камер патрульних поліцейських. Ви мене слышите? Я вам ще раз предупреждаю. Оружие спрятали. Где вы видите? Что непонятно? Оружие? Вот у вас оружие. Вот пистолет. У меня ПМР. Я еще раз говорю, резиновыми пулями. 2 січня складено повідомлення про підозру виконуючим обов'язки прокурора Миколаївської області та вручено заступником керівника Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 вказаному депутату. Санкція статті за вчинення вказаного кримінального порушення максимально передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років. Депутат Миколаївської обласної ради Вадим Олабін не згоден із врученою йому підозрою у скоєнні злочину і збирається оскаржити це рішення у суді. В моїх діях не состава преступлення, предусмотреного статтею 345 Кримінального кодексу України. Її там немає, цієї статті, і немає в моїх діях цього преступлення. То, що мені оголосили підозрення, це спосіб політичного давлення на мене. И неумелого использования сотрудников правоохранительных органов для этой цели. Я только так это расцениваю. В соответствии с теми, с той ситуацией, которая возникла на промежутке трассы Одесса-Николаев в 1:30 ночи, вне населенного пункта, в неосвещенном месте, я считаю, что действовал совершенно адекватно. Я достал пистолет и никому ним не угрожал. Я достал принадлежащие мне на законных основаниях пристрель для відстрілу гумовыми кулями, которые не являются оружием какого-то наступательного действия. Я его достал для того, чтобы в случае, если вдруг в моей жизни будет угрожать опасность, иметь возможность обороняться. Я не был до конца уверен, что люди, которые остановили меня на трассе, в связи с этим являются сотрудниками полиции. И для меня важно было, я просил их об одном после остановки, доехать до ближайшего населенного пункта, до которого оставалось буквально там 3-4 километра. Я буду защищаться в суде, мне по-другому не оставили никаких шансов. Если открыто криминальное провадження, у меня підозра, у меня есть один только шанс защищаться в суде. Есть судебные органы, я надеюсь на справедливость украинского суда и на адекватную оценку ситуации. И буду защищаться в суде. Нагадаємо, 24 грудня близько пів на другу годину ночі на дорозі М14 у напрямку Одеси за порушення правил дорожнього руху патрульні поліцейські зупинили автомобіль «Тойота», за кермом якого був депутат обласної ради Вадим Олабін. Патрульні підійшли до водія, представили згідно чинного законодавства та надали вимогу пред'явити водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу задля складання адмінматеріалів. На що водій дістав з поясу предмет, схожий на пістолет, та почав направляти його в бік патрульних. Привівши при цьому його до бойової готовності, а саме дославши патрону у патронник. Патрульні на це відреагували, так як це була загроза їхньому життю. На що водій, патрульні неодноразово наказували йому покласти зброю додолу, але водій не реагував і в один з моментів він почав рух транспортного засобу і намагався скритися з місця подій. Патрульні на службовому авто його наздогнали, зупинили та затримали. На місці було викликано слідчо-оперативну групу для подальшого розбирательства по справі. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв.
На водія патрульні склали адмінпротоколи за частиною 1 статті 122-2 невиконання водіями вимог про зупинку та частиною 2 статті 122 перевищення встановлених обмежень швидкості руху, проїзд на заборонений сигнал регулювання дорожнього руху та порушення інших правил дорожнього руху Кодексу України про адміністративні правопорушення. За погрозу зброєю поліцейським слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років. Пістолет направили на експертизу. Безпеку громадян у новорічну ніч забезпечували посилені наряди поліції у складі піших патрулів, автопатрулів та груп швидкого реагування, сказала речниця Нацполіції Світлана Тараненко. За даними управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївській області, у заходах прийняли участь близько 16 тисяч осіб. На забезпечення їхньої безпеки були задіяні 200 співробітників поліції. Також до місць проведення масових заходів були наближені наряди у складі Національної гвардії України. За підсумками роботи поліцейських, порушень громадського порядку не допущено. Нині святкові заходи тривають, поліцейські Миколаївщини продовжують свою роботу у посиленому режимі, аби гості та мешканці нашого міста почували себе у безпеці. З 31 грудня по 2 січня сталася пожежа у квартирі, загоряння тепловозу та тюків сіна. Все ліквідоване рятувальниками. Про це розповіла речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк. У Снігурівському районі поблизу села Любине загорівся локомотив потягу «Харків-Херсон». Персонал потягу намагався загасити пожежу власними силами. Не вдалося. На виклик прибули вогнеборці 24-ї державної пожежної рятувальної частини. Також в допомогу прибула місцева пожежна охорона Первомайське. О 12.00 вогнеборці локалізували пожежу. У 12.35 ліквідували на площі 10 квадратних метрів. Її причина – замкнення високовольтної камери секції Б тепловоза. Також, що слід сказати, що тепловоз відчепили від вагонів потягу, відігнали на безпечну відстань. Постраждалих внаслідок цієї пожежі немає. Від ДСНС загалом працювало 5 людей, 1 одиниця техніки, 3 особи МПО на спецавтомобілі здійснювали підвіз води. Також допомагала добровільна пожежна дружина Снігурівської філії ТОВ СП «Нібулон» з автомобілем ГАЗ-53. Також локомотивна бригада виробничого підрозділу, локомотивне депо «Миколаїв», регіональної філії «Одеська залізниця». 1 січня на спецномер 101 повідомили про пожежу у квартирі у багатоповерхівці по вулиці Генерала Карпенка. Після ліквідації пожежі рятувальники з'ясували – причина загоряння – паління у ліжку. Протягом доби з 31 грудня по 1 січня рятувальники Миколаївщини загасили 5 пожеж, говорить речниця відомства Іляна Пацюк. В результаті тієї пожежі саме господаря врятована, люди не постраждали, але оселя вигоріла. У нас у Вітовському районі та Снігурівському районі сталося займання сіння та соломи на значній площі. І ймовірна причина – це саме запуск петард або ракет, які потрапили тут. Переважними причинами даних випадків є саме людська недбалість і нехтування правилами пожежної безпеки при святкуванні. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Україні ж протягом першої доби 2020 року у пожежах загинуло 15 людей, семеро отримали травми різного ступеня тяжкості. Про це повідомляється на офіційному сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій України. У Миколаївській області протягом 31 грудня та 1 січня від зриву петарди травмувалося двоє дорослих та одна дитина. Про це кореспондентам Суспільного розповіла заступниця головного лікаря комунального некомерційного підприємства Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Миколаївської обласної ради Ірина Донець. Кількість викликів 31.12 – 613. Гостре порушення мозкового кровообігу – 14 випадків, гострий інфаркт міокарда – 3 випадки,
дітей обслуговано 83, зафіксовано 2 виклика, пострадали від зриву петарди, 2 чоловіка, 76 лет і 20 лет, госпіталізовані в Вознесенську ЦРЛ, жителі Вознесенського району. Ну і в алкогольному сп'янінні було приблизно десь 70 чоловік. Це приблизно цифра, так. За 1.01 кількість викликів 594, гостре порушення мозкового кровообігу 13, гострих інфарктів 2, дітей обслуговано взагалі 87, одна дитина 8 років травмована взривом петарди, опіки лиця госпіталізована в Казанковську ЦРЛ. В новорічну ніч летальні випадки не зафіксовані. Про це розповів речник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Юрій Багрянцев. Протягом тижня до 2 січня включно 231 людина здала кров до обласної станції переливання крові. З них 40 стали донорами вперше. Також в період з 22 грудня на Миколаївщині народилися 136 малюків, 74 хлопчики та 62 дівчинки. Цей рік не дуже відрізняється від інших. Новорічну ніч є подібні травми та звернення до Центру екстреної медичної допомоги та лікарні швидкої медичної допомоги з травмами, забоями та таке інше. Але, на щастя, рік не дуже відрізняється від іншого, тобто немає стрімкого зростання або зниження звернень громадян. Медики Миколаївщини провели цей новорічну ніч у строю. Вони працювали, як і завжди, надаючи якісну та необхідну медичну допомогу мешканцям Миколаєва та області. Період з 23 грудня 2019 року по 2 січня 2020 року. На первинному рівні надано медичну допомогу в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини 4269 особам, а у центрах первинної медико-санітарної допомоги 7340 особам. Госпіталізовано 1561 дорослий та 380 дітей. Виписано 1856 дорослих та 422 дитини. «20 кілометрів та 20 метрів» – у Миколаєві відбувся новорічний забіг «Біжи до мети». Катерина Маленкова приїхала з Херсону з подушкою, аби взяти участь у новорічному забігу. Говорить, новий рік треба починати з чогось нового. Побачила в Фейсбуці таку акцію «Забіг» і ми вирішили з колегою приїхати на цей захід. Це щось нове для мене, це нове в новому році, нестандартне. І тому ми вирішили спробувати свої сили і досягнути якоїсь цілі в цьому році. Віталій Бригарчук вперше бере участь у такому забігу. Чоловік пробіг 28 півмарафонів та схуднув на 80 кілограмів. Цель, з якої я прибув сюди. Мета, з якою я сюди прибув 1 січня, це здоровий спосіб життя і все, що з цим пов'язано. Краще прийти, трошки побігати, ніж лежати в ліжку там і їсти якісь салати. Об 11 годині учасники новорічного забігу стартували від Соборної площі міста. Осторожно. Учасники забігу бігали вулицями Соборною, Індустріальною, Лазурною, Спортивною, Бузьким бульваром, Набережною та фінішували на Соборній площі. Катерина Маленкова ділиться враженнями від новорічного забігу. Емоції просто зашкалюють. Я просто в захваті, зустріла нових друзів. І я так думаю, що це не останній такий захід, який я хочу побувати. Сергій Ян представляє організацію Run to Goal. Він є організатором новорічного забігу 20 км 20 метрів «Біжи до мети». Наша цель – це
Наша мета – це популяризувати біг, а також здоровий спосіб життя і показати своїм прикладом, що 1 січня можна збиратися з друзями спілкуватися, насолоджуватися активним відпочинком. Сергій Ян говорить, у новорічному забігу взяли участь 35 людей. Дистанцію 20 км 20 метрів подолали за 2,5 години. Олександр Гриць, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора.